Хеш Flow – це DeFi, який створений для того, щоб надавати можливість взаємодіяти між різними мережами, обмінюючи безпроскальзувані по тій ціні, по якій бачиш. Капіталізація проєкту наразі складає 107 мільйонів. В циркуляції знаходиться 18% від загальної пропозиції. І в циркуляцію монети будуть надходити дуже повільно, аж до листопада 2023 року. Тиску з боку продавця не буде, і нічого не заважає зараз закинути ціну набагато вище, щоб звідти почати розподіл. Одразу відбувся лістинг на всіх топових біржах, тобто ліквідність була надана максимально. Інвестиції відбувались в 3 раунди. Серед інвесторів такі імениті фонди, як Coinbase Ventures, Electric Capital, Dragonfly Capital, Jump Crypto. Іксів у фондів, можна сказати, ще немає. Економіка і ряд присутніх фондів нагадує проект Aptos і дає нам змогу опиратись на ту саму маніпуляцію, яка була вже в якійсь мірі проведена на Aptos. Наразі ціна в районі 60 центів є гарною точкою входу.